Кольцкого кавоварка. Чайничок. І за рахунок цього отвору набирається. Зараз будемо тестити. Це виробник в нас Летіце Еспресо, Італія. Номер є. Конкретно виробництво в Італії. Це ще із старого покоління, тобто воно якісне. Варка, можна сказати, нова. І тому кожен раз, коли ви навіть починаєте користуватись новою кавоваркою, то всередині може бути масло або алюмінієва стружка. І відповідно кожен раз перед початком використання нової кавоварки вам потрібно хоча б 2-3 рази зробити каву, щоб забрати це все, і смаки, і запахи, все можна промити гарячою водою, ні в якому разі миючими засобами. І після 2-3 разів цю каву, яку ви зробили, просто виливаєте, а вже потім можна пробувати.
Зараз можна трохи зменшити. Виходить так, що ця поварка не практична. Кава майже не набралася. І почало виливатись. Відповідно, можна забракувати її. Чи я щось неправильно роблю, але ніби все правильно. Спробую потім ще раз приготувати. Та ні, все правильно, без варіантів. Хіба вона має естетичне прикрашати буде якусь кав'ярню.